Ростик, що відрізняє людей? Що відрізняє тих людей, які досягнули певних результатів у тому, що вони хотіли, реалізували свою мрію? А що відрізняє тих людей, які її не реалізували? Скажу так, спочатку в кожного в нас є мрії, які ми реалізували, які ми не реалізували. Хочу зупинитися на реалізації, наприклад, мрії свого тіла. Так? Тобто, коли ви от з дитинства хотіли бути, наприклад, як Шварценеггер, чи, можливо, як Робокоп, або ще якісь класні фільми, тобто ви бачили, які вони сміливі, які вони героїчні. Це нормально. Це нормально, коли ви хочете досягати якихось результатів, копіювати когось, та це круто. Один момент, чому деякі люди досягають, деякі ні, тому що внутрішньо вони відчуваються. Я не хочу говорити зараз про обхідні шляхи, тому що ми можемо з вами завжди зробити простіший варіант. Ви хочете зробити гроші, ви йдете на сильний ризик, починаєте красти. Відповідно, ви можете збагатитись в один момент або не збагатитись. Ви починаєте обманювати людей, отримувати з цього винагороду. Правильно? Ви отримуєте винагороду короткострокову. Але якщо ви побудуєте довіру, коли люди будуть з вами співпрацювати, вони будуть бачити, що ви виконуєте те, що ви говорите, це буде набагато довше. Це буде як дерево. Ви будете проростати, дерево буде чим більше отримувати корінь. Коріння буде розростатися, дерево буде міцніше. І деякі пальми, коли я спостерігаю за ними, вони насправді витримують такі вітри, що наші українські дерева, наприклад, були вже зломані. Я собі так представляю. Тому адаптація під кожне середовище, вона дуже важлива в нашому світі. До прикладу, ви кажете, от питання звучало, тобто, чому є от люди, які досягають, які не досягають? По-перше, це причина, чому ми хочемо досягнути. Якщо ми хочемо просто когось копіювати, ми можемо розчаруватися, ми можемо прийти до цієї цілі і побачити, що це зовсім не те, що ми хотіли. Ми приходимо і кажемо, це не це, я в душі хотів щось інше, а мій мозок бігав за тими шаблонами, ідеалами і тому подібним. Якщо ви просто хочете тіло мрії, ви хочете його здобути, реалізувати, отримати. Не тому, що ви хочете доказати комусь щось. Ви хочете просто зробити так, щоб кожного разу це тіло в дзеркалі мотивувало вас. Я думаю, це буде чи найпрозоріша мотивація. Тому що є різні критичні напрямки. Давайте так. Якщо ви хочете досягнути свого тіла мрії, ви його досягнете. І ви його досягнете без обхідних шляхів. Коли ви будете обходити, обманювати. Обманювати те, що створив Бог, або все створено так, знаєте, збалансовано. Тому що коли ви будете йти проти, колоти стероїди, споживати ще якісь препарати фармакологічні, ви будете йти проти. Відповідно, у вас є великий ризик. Те саме, щоб ви, наприклад, пограбували банк, і ризик, що вас зловлять з тими грошима, і ви і не збагатієте, і потім ще втратите свободу. Так само в організмі. Ви не отримаєте того, що ви хотіли, а ще й можете втратити. Тому варіант в тому випадку, коли ви хочете зробити свій результат, ви починаєте продумувати душею. Чи справді це ваше? Чи ви просто накинулись на шаблон і ви бачите, що на пляжі на якогось красунчика дивляться більше дівчат, ніж на вас? Чи, наприклад, ви жінка і ви хочете привертати увагу більшим чоловіків для того, щоб бути більш емоційно піднятою, більш оціненою на цій планеті Земля? В кожного є свої якісь маленькі, але бажання. Якщо ви просто хочете зробити собі ціль, збирати більше уваги, але ця ціль не базується там на якихось фітнесняшках чи якихось там виступах, ви будете йти максимально чесно, прозоро і поступово. Ви не будете поспішати. Люди, які поспішають, вони хочуть все і зараз, вони йдуть на сильний ризик. Подумайте, будь ласка, чи ви готові чи ні. Я сподіваюся, розгорнув це питання максимально. Якщо ви будете рухатись поступово, ваш результат буде максимально якісний. Ну і звісно, якщо ви будете довіряти людям, які допоможуть вам це обійти, тому що коли я роблю якусь справу, я довіряю тим людям, які в цьому є експертами. Якщо я йду орендувати житло, я йду орендувати житло з рієлтором. Та я буду платити комісію в два рази більшу, ніж оплата орендної. Так, наприклад, тут в Іспанії чи будь-де. Але я знаю, що вони мені зроблять документи, вони зроблять договір двох сторін, вони проговорять всі важливі умови для мене. Тому що вони знають краще в цій сфері. Наприклад, я знаю в нутриціології, в тренерстві, я в супроводі людей знаю. Я знаю, як допомагати людям підтримувати їхній організм всіма мінералами, вітамінами. А ця людина, вона знає всі деталі, як підтримати мене, заінтересовану таку особу, і цього чоловіка, який мені буде здавати, чи жінку в оренду, наприклад, своє житло. Є баланс, і ми не можемо знати все, ми будемо йти поступово. І якщо ви будете йти поступово, ви будете проростати. Росіть чомусь одному, довіряйте свій сервіс.
вибудовуєте стежинку, і в різних напрямках теж старайтеся підтримувати баланс, досягати його. Я дякую вам за те, що ви дієте, дякую вам за те, що ви любите дивитися такі мотиваційні ролики, тому що це насправді для сильних людей. Хто дивився цей ролик до кінця, я вам щиро вдячний. Жму вам руку. Пам! Дякую. Па-па!